Під постійними залпами артилерійської канонади в Херсоні живуть тисячі дітей. Деякі з них зовсім маленькі. На жаль, постійний стрес не минає безслідно, констатують медики. Психологічною допомогою для малих херсонців стали мистецтво і спорт, розповідає Олександр Мужичук. У 6-річного херсонця Івана Росохи через постійні російські ракетні обстріли з'явилися розлади мовлення. І він такий не один. Десятки дітей у Херсоні відвідують логопедичні заняття, кажуть місцеві лікарі. Іван розповідає, під час ракетних атак намагається сховатися серед іграшок. Я так боюся, то я іграшками голову покрою. Маленький херсонець каже, що хоче стати військовим, коли виросте, і вважає Росію поганою. Що вони знищать Україну. Я знаю, як їх знищити. Терапевти розповідають журналістам, що у Херсоні все більше дітей страждають від розладів мовлення через війну. Лікарі заохочують малюків виражати емоції через мистецтво, зокрема малювання. Тож на стінах одного з дитсадків міста з'явилися зображення реактивних літаків, трактора, що тягне підбитий російський танк. Малюнки на тему звільнення Херсона та кавуни, які розчавлюють орків. 8 місяців російської окупації Херсона не пройшли безслідно. І зараз для тих кількох тисяч дітей, які продовжують жити у місті, звуки сирен, повітряної тривоги та артилерійська канонада – звична справа. Незважаючи на постійні прильоти, в місті триває життя. Трохи старші діти грають у футбол у спортзалі. 12-річний Кирило Цивільський каже, футбол – це його життя, а ще мріє побачити своїх товаришів, яких їхні батьки евакуювали з міста. Мрія, що всі друзі повернулися, війна закінчилася та кацапів більше не було ніколи. Нагадаю, за даними ООН, після повномасштабного російського вторгнення в Україні загинули майже 600 дітей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.